Подвір'я Харківської дитячо-юнацької школи номер 6 стало центром боксерських поєдинків. На рингу дві збірні – одна з Харкова, інша з Харківщини. Загалом 24 кращих боксера. Кожен змагається за титул чемпіона у відкритому Кубку Харкова. Займаюся 8 років, стремлюся стати олімпійським чемпіоном. Хочеться сьогодні одержати перемогу. Турнір проходить під патронатом виконуючого обов'язки Харківського міського голови Ігоря Терехова. Серед претендентів на головний приз і боксерську рукавицю – дівчата. Мені подобається. Я захотіла займатися цим видом спорту. Я вибрала бокс, і от пішла на бокс, і зараз я займаюся боксом. Святковий гість турніру – зірка українського боксу, титулований чемпіон світу Олександр Хижняк. Дуже радий сьогодні знаходжу тут, на цих змаганнях, тому що я також починав свій боксерський шлях, свою спортивну таку боксерську кар'єру, яка зараз стала такою, як всі кажуть, великою, там, переможною. Також таких змагань з маленьких. І для мене це дуже близько, і я знаю, як зараз всі переживають, і хлопці, і батьки їхні, як вболівають за них, тому що це великий труд, і для того, щоб вийти на цей ринг, потрібно багато тренуватися. Сьогодні вже ні у кого не сумніше. Це столиця бокса України, і вона знаменита своїми боксерами во всіх возрастних і весових категоріях. Дорогі ребята, займайтесь боксом, це круто, це модно. Це стильно. Якраз у Харкові й прагнуть залучити максимум молоді до спорту. І не лише проведенням подібних змагань, а й оснащенням спортивних шкіл відповідною інфраструктурою. Турнір у нас проходить вперше, так як у нас вперше поставлений нашими міськими властями от цього сооруження, ринг. Він у нас єдиний. От. Нам дуже приємно, що наші міські власті заботяться о нас от таким от способом. Тому що ринг у нас відповідає стандартам АІБА. От. На цьому рингі можна проводити міжнародні соревновання. Харків, що визнаний спортивною столицею України, завжди був, є і буде на боці розвитку спорту. Із цього курсу, наголосив Ігор Терехов, місто не планує сходити. Дуже здорово, що діти дуже люблять бокс, і ми завжди підтримуємо такий вид спорту, як бокс, як карате, як тайквондо. Я вважаю, що діти повинні розвиватися гармонічно. І не важливо, виграють ли вони Олімпіаду, чи не виграють. Звісно, нам хочеться, щоб всі стали олімпійськими чемпіонами, але найголовніше, що дасть їм спорт – це стержень в житті. Найголовніше, що їм дасть спорт – це воля. І воля до перемоги, которая будет у каждого ребенка, будет для них в жизни очень много значить. Леся Копилюк та Віктор Ноздрачов, Харківські Звістя. Главные новости Харькова, Харьковские Звістя. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.